Музика, яка красива. Музика, я вважаю, найдоскональша мова любові, яка є на цілому світі. Музика дає мир в серця людей і дає радість. Чому я покинув основну лінію, трошки хотілося відволіктися. Дякую. Мені хочеться поки що говорити про те, що не існує. Тобто є трансляція там круглого столу, відновилася, то нехай вони думають, розмовляють поки що і все. Я просто не хочу якби входити в певні речі, які зараз діються. Так? Тобто наслідки можна буде обговорювати пізніше, тільки після зустрічі самої, коли ми почуємо, що скажуть нам лідери опозиції, громадських організацій після цього. Тому я вважаю, моя позиція така, що нема сенсу обговорювати, поки що здіються наслідки, тому що їх ще немає. Хто? Мирослав Скорик. А музика дає заспокоїти з душі, серцю, робить розум тверезим. Ну і дає таку поживу для аналізування потім ситуації в доброму дусі. Мирослав Скорик, геніальний львівський композитор, друзі. Дорогі братове, ну ви помічали, що я іноді від пафосу переходу до гумору, трошки ваш веселю тут по можливості, особливо коли Ляшка представляю. Так, ну треба трошки, так? Ну треба. Йому приємно, а нам прикольно з вами, правильно? Він каже, ну от якби так мене Савік Шустер представляв.